За рівнем надходження власних доходів бюджет Мелітопольського району у 2016 році посів перше місце в області. Про це під час свого публічного звіту перед громадськістю району доповів голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангул. Він зауважив, що план наповнення районної скарбниці було перевиконано. Ми перевиконали річний план на 31 мільйон гривень, а у порівнянні з 2015 роком надходження збільшились на 38,6 мільйона гривень. Також минулого року були перевиконані плани сільських бюджетів. Основний дохід отримано від податку на прибуток фізичних осіб. Його частка в місцевих бюджетах склала 56%. Його надходження становили 68,4 мільйона гривень. Єдиного податку надійшло 22,2 мільйона гривень. Плату за землю – 15,1 мільйон гривень. Акцизного податку – 13,4 мільйона гривень. Інших надходжень – 1,7 мільйона гривень. Олександр Мангул наголосив, що важливою складовою як районного, так і місцевих бюджетів стала робота сільськогосподарських підприємств. Районний очільник розповів про успіхи аграріїв у минулому році. Сільськогосподарськими підприємствами району у 2016 році отримано валове виробництво зерна 123,2 тисячі тонн, у заліковій вазі це практично трошки більше, ніж показник 2015 року. Але важливо зазначити, що цей валовий збір вдалося досягти не за рахунок збільшення площ під посів, навпаки, ці площі було зменшено, а завдяки використанню інтенсивних технологій, використанню високоврожайних сортів і таким чином за рахунок збільшення урожайності, яка у 2016 році склала практично 34 центнерів з гектару проти 29,7 центнерів з гектара у 2015 році. Що ж до тваринницької галузі, то Мелітопольський район входить в області до трійки лідерів у цьому напрямі. На сьогодні в районі дії три підприємства з розведення та утримання поголів'я великої рогатої худоби молочного напрямку. За 16 рік господарство реалізували 170 голів телят населенню. Район має другий показник в області за чисельністю поголів'я великої рогатої худоби. Підприємство за 16 рік реалізували 2252 тонни молока та 247 тонн м'яса. Також працювало 11 підприємств з розведення та вирощування свиней. Три підприємства займалися вівчарством і одне підприємство – відгодивлею птахів-бройлерів. Минулого року сільські голови та керівництво району чимало уваги приділили ремонту автошляхів. Райдержадміністрація розробила району програму, в рамках якої реалізовувались заходи по покращенню стану доріг різного підпорядкування. Виділено на ремонт доріг з районного бюджету суму 1 мільйон гривень. На розвиток вулиць і доріг комунальної власності з місцевих бюджетів профінансовано 2 мільйона 560 тисяч гривень. На розвиток автомобільних доріг загального користування – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Відповідно до обласної програми покращення стану автомобільних доріг Запорізької області на 2016 рік для Мелітопольського району були виділені кошти у сумі 1 мільйон 322 тисячі гривень. Ці кошти були спрямовані на проведення робіт на автодорозі Молочанськ-Старобогданівка-Троїцьке-Терпіння-Трудове на дільниці Федорівка-Терпіння. Заплановані роботи вчасно виконані. Чималі кошти були залучені на покращення екологічної ситуації в населених пунктах району. Завдяки співпраці з Запорізькою обласною державною адміністрацією в 2016 році з обласного бюджету, з екологічного фонду виділено близько 10 мільйонів гривень на продовження інженерних робіт запобігання підтопленню в селі Костянтинівка, близько 10 мільйонів гривень на продовження робіт з реконструкції очисних споруд в селі Фруктове, а також 19 тисяч гривень на розробку проекту землеустрою з організації та встановлення меж території природно-заповідного фонду заказника. Цілинна ділянка в поймі ріки Молочної на території Вознесенської сільської ради. У 2016 році за рахунок місцевого бюджету Новинської сільської ради завершились роботи з будівництва біоінженерних очисних споруд в селищі Садове на суму 26 тисяч гривень. У 2016 році сільські ради зробили перші кроки до залучення коштів міжнародних донорів.
Так, у Новинській сільраді вже розроблені та затверджені декілька проєктів із залучення фінансування за грантами. Для участі у проєкті Європейського інвестиційного банку надзвичайна кредитна програма для відновлення України розроблені та направлені на розгляд профільного міністерства проєкти «Капітальний ремонт фасаду дитячого садка «Теремок» в селищі Нове», який передбачає фінансування 1,5 мільйона гривень, капітальний ремонт будинку культури Данила Іванівка – 1,2 мільйона гривень, реконструкція даху будинку культури села Данила Іванівка – 1,1 мільйона гривень. Знов-таки Новинська сільська рада. Вказані проекти вдало пройшли фахову експертизу в Мінрегіоні. Олександр Мангул підкреслив, що минулого року завдяки надходженням до бюджету вдалося виділити на освітню галузь району понад 6 мільйонів гривень. Він висловив впевненість, що це є гідною інвестицією на майбутнє. На суму 1,4 мільйона гривень замінено 389 вікон та 23 двері у 18 закладах освіти. Ми придбавали комп'ютери, ноутбуки, інтерактивні дошки на суму близько 500 000 гривень. І дуже важливо, я з задоволенням це констатую, те, що частка коштів місцевих бюджетів 828,4 тисячі гривень і коштів сільських рад 918 тисяч гривень. Це дуже важливо, я вважаю, що це дуже правильно. На оновлення матеріально-технічної бази медичної сфери минулого року витратили близько 7 мільйонів гривень. Завершилась робота з монтажу нового ліфта в центральній районній лікарні, що значно полегшило роботу медперсоналу та підвищило комфортність для пацієнтів. І насправді я думаю, що не помилюсь, якщо скажу, що у нас в області тільки 2 таких нових медичних ліфти. І дуже приємно, що один з них працює в нашій Мелітопольській центральній районній лікарні. Проведено ремонт під'їзних шляхів до приймального покою. В минулому році розпочати роботи з ремонту інфекційного відділення. Молодшому персоналу закладів охорони здоров'я вперше виплачена матеріальна допомога на загальну суму понад 400 тисяч гривень. Без уваги не залишились і пільгові категорії громадян. Одним із головних завдань районної влади Олександр Мангул вважає підтримку соціально уразливих верств населення, а також надання гідної підтримки воїнам АТО. У 2016 році направлено на професійну реабілітацію 7 учасників АТО, які отримали професію водій транспортних засобів категорії Б, та 1 учасника бойових дій, то яким отримав професію водія категорії С. У жовтні 2016 року виплачено щорічну адресну допомогу до Дня захисника Вітчизни 247 учасникам АТО. Здійснено виплату щомісячної допомоги 7 інвалідам війни, яким інвалідність встановлена за безпосередню участь в антитерористичній операції. Проводиться виплати матеріальної допомоги військовослужбовцям, звільненим з військової строкової служби. За цей період таку допомогу отримали 28 звільнених військовослужбовців на загальну суму 39,4 тисячі гривень. Ну, одним із значних досягнень вважаю те, що в грудні 2016 року родина нашого земляка Олексія Грищенка, який мешкає в Костянтинівці, який зазнав важкого поранення в зоні АТО, стала власникам будинку, який було придбано за бюджетні кошти. По завершенні виступу до голови райдержадміністрації звернувся головний лікар центральної районної лікарні Сергій Селевич, якого цікавило фінансування медзакладів у поточному році. Багато було позитивних зрушень у виконанні матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я. Підкажіть, будь ласка, чи буде в поточному 2017 році такі ж позитивні зрушення у частині придбання нового медичного обладнання? На це Олександр Мангул відповів, що все залежить від наповнення районного бюджету та сумлінного ставлення платників податків до вимог податкового законодавства. Він також підкреслив, що наразі проводиться чимала робота з активізації надходжень до районної скарбниці – та висловив сподівання, що це дозволить у поточному році не тільки забезпечити сталу роботу установ району, а й вкласти кошти у їх розвиток.